Проснулися, тільки-но вже збираємося. Була дуже тепла ніч, теплий ранок, а зараз нам попереду 2 кілометри набору висоти. Друзі, ми сьогодні ночували в надзвичайно крутому місці, коло річки. От тут надзвичайно крута природа. От. Але сьогодні нас чекає дуже важкий день через те, що ми їдемо в горах, і набір висоти, який ми будемо сьогодні долати, буде надзвичайно високий, але ми справимося. В Канаді надзвичайно високі гори, і рухатися по таких горах надзвичайно важко. От, ми витрачаємо дуже багато сил, але ми справимося, і ми переїдемо це все. Друзі, погода в Канаді з дощів помінялася на таку дуже спекотну. От, ми вже проїхали більше ніж 500 кілометрів і добралися до такого чудового міста, яке називається Верон. От, можете подивитися, дуже затишне, красиве містечко. Саме тут ми будемо сьогодні лишатися на ніч. Нас тут будуть приймати місцеві канадійці. Доїхали ми до місця, де будемо ночувати. Це цей прекрасний будиночок. От, у нас все в порядку, крім того, що один з учасників трошки відстав. Зараз будемо, напевно, вертатися по нього. От, через те, що лишати ми його не будемо. Ти знайшов черешню. Класно. Як вдома. Ого, класно. Дуже прикольно лежати на такому м'ягенькому ліжку. Через те, що попередні ночі ми всі ночували в палаці. О, а тепер буду спати на такому м'якому матрасі. Значить, гарно висплюся і завтра буду гарно крутити педалі. Зараз під'їхали до муралу, на якому зображені українці, в пам'ять про інтернованих українців під час війни, Першої світової війни.
Більш ніж 100 років тому 85 тисяч українців, які на той час перебували в Канаді, оголосили громадянами ворожої держави та інтернували, бо вони мали австро-угорські паспорти. Їх ув'язнили фактично за те, що вони прагнули свободи. У цьому полоні вони опинилися під час Першої світової війни. Ця художня робота, біля якої ми стоїмо, представляє історію цих людей, наших предків. Якщо ви будете їхати через Канаду, через цю гарну країну, ви побачите ще 24 таких самих. Усі вони шанують тих людей, що були в полоні під час Першої світової. І коли ви поїдете велосипедами повз провінцію Британська Колумбія, через місця типу Національного парку Банфа, будь ласка, пам'ятайте, що їх побудували, зокрема, й руками тих українців, які 100 років тому опинилися в полоні. Зараз знаходжуся на маленькому базарчику, який розташований при дорозі. От і хочу сказати, що таку Канаду вам ніде не покажуть. Добра водичка. Така трошки. Така. Добре.